Не дати Росії мілітаризувати Азов. Поправки до резолюції Європарламенту щодо України. Готуємося до жовтого рівня загрози на дорогах. В Україні оголосили штормове попередження. Протестувальники не вірять Макронові. Французи втомилися від протестів. Що далі? Про все це у ближчі півгодини у новинах на Інтері. В ефірі Ольга Торнер. Добрий день. Доба на сході країни минула без втрат. Окупанти здійснили 12 обстрілів. З важких мінометів били у районі Попасної на Луганщині та Пісків поблизу Донецька. Також обстрілювали контрольно-пропускний пункт Мар'їнка. На інших напрямках гатили з гранатометів та стрілецької зброї. Біля опитного вогонь вели ворожі снайпери. За інформацією розвідки, українські військові минулої доби знищили одного бойовика. Ще трьох поранили. Репортаж із передової далі. Сотні метрів окопів, пробитих майже у суцільному камені. Навпроти окуповане Дебальцеве, позаду селище Луганське. Це позиції української армії на Світлодарській дузі. Останнім часом ситуація тут загострюється. Найімовірніша причина – ротація бойовиків. Проводилась ротація у них між батальйонами. У них є один батальйон більш слабкий на озброєння. Він веде себе більш-менш тихіше. Зараз заїхали хлопці з їхньої сторони, які, як кажуть, активні більше на війну. Тому от ще до настання воєнного стану у нас вже було таке невелике загострення. Працювали великокаліберні. Великі калібри – це заборонені міномети, а також бронемашини піхоти першої моделі. Тут їх називають копійками. А крім цього, українські позиції найманці постійно обстрілюють із великокаліберних кулеметів та гранатометів, переважно вночі. У останні дні з копійок стріляли, у нас якраз лягали, там навіть в полі видно розриви, там 82-гі міни прилітали. Та по звичному стрілкотня, утьоси, ПКМ. Більш агресивно почали відноситися до того всього. Тобто раніше там, ти міг поверху пройтись, допустим, і нічого, а зараз може, допустим, іти, і вже почнуть, допустим, щось над головою свистіть, може начати. Іноді ворог підходить ближче. Так, нещодавно ці позиції намагалися захопити дві групи бойовиків. Діяли злагоджено та вміло. Проте й українські вояки не пасуть задніх. Вчасно помітили і щільним вогнем відігнали від армійських укріплень. Виділилось дві групи. Одна з лівого фланга, друга з правого фланга. Були обнаружені і далі отпори, і отошлені. По нашим даним, по розвідці, то їхня була ціль захватити два депозити, скажімо так. І от вони старалися. Одна група відлікала, а вторая хотіла іменно подойти. Така в них була ціль. Ну а поки бійці воюють із ворогом на передовій, інші українські вояки в тилу допомагають місцевим мешканцям. Одразу у кількох містах і селищах роздавали продукти харчування та ліки пенсіонерам і багатодітним родинам. Руслан Смещук, Андрій Костюк та Анатолій Воробей. Новини, телеканал Інтер. Україна отримає 55 гелікоптерів Airbus для поліцейських операцій із найсучаснішою авіонікою. Напередодні міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков відвідав німецький завод, де складають ці машини. В Україні вертольоти виконуватимуть ті ж функції, що й у Німеччині та Франції. Це пошук злочинців, рятувальні операції і контролювання кордону. Особливо у малодоступних зонах, наприклад, Чорнобильській. Під кожне конкретне завдання гелікоптер можна переоснастити за 40 хвилин. Система авіаційної безпеки України, яку ми зараз формуємо в течение ближайших лет, і яка заработает в повній мірі в 2021 году, тим не менее, буде поповнена 55 вертольотами Airbus гелікоптер, в тому числі 145 машинами, современнішими моделями этого года выпуска, самыми современными, что есть в мире, со всей новой авионикой, со всеми новыми техническими доработками. Ми шукаємо людей, які зникли безвісти, наприклад, у горах, переслідуємо злочинців. У разі масштабного ДТП чи заворушень на масовому заході здійснюємо відеозйомку і передаємо матеріал колегам у режимі реального часу. Оперативний резерв першої черги Збройних сил України становить понад 200 тисяч вояків, повідомив заступник начальника Генштабу ЗСУ Артур Артеменко. За його словами, у військових комісаріатах спостерігають позитивну тенденцію виконання плану завдяки резервістам-добровольцям, які самостійно без оповісток прибувають до частин. Крім того, Артеменко повідомив, що масові збори планують завершити до новорічних свят. З 3 грудня розпочався новий цикл масштабних зборових заходів
на які поетапно залучаються резервісти та військовозобов'язані переважно з бойовим досвідом. Сплановано проведення зборів у складі бригад з терміном до 15 діб, так і в складі навчальних центрів з терміном підготовки до 20 діб. Росія хоче перетворити Азовське море на внутрішнє озеро і зробити з нього виняткову військову зону. Про це йдеться у запропонованих поправках до резолюції Європарламенту щодо України. Своїми діями Москва прагне взяти під контроль економіку Південно-Східної України, записано в документі. Тому США та ЄС слід обдумати адекватні заходи. Не виключено, що одним із таких кроків може стати заборона російським кораблям, які прямують з Азовського моря, заходити в порти Європи і США. Саме сьогодні на пленарному засіданні у Страсбурзі євродепутати обговорюватимуть імплементацію угоди про асоціацію Україна-ЄС. Голосування заплановане на завтра. Закон щодо припинення дії договору про дружбу з Росією опубліковано у парламентському виданні «Голос України». Відповідно, завтра, 12 грудня, він набуде чинності. А договір перестане діяти з 1 квітня 2019-го. Така дата не випадково, адже саме 1 квітня 99-го року угоду про дружбу між державами підписали тодішні президенти Леонід Кучма та Борис Єльцин. Закон про припинення дії цього документа напередодні завізував Петро Порошенко. І пояснив, цього не зробили раніше, щоб використовувати положення договору про дружбу як базу для численних позовів України проти Росії в міжнародних судах та інших інстанціях. Непродовження договору з Росією слід розглядати не як епізод, як частину нашої стратегії на остаточний розрив з колоніальним минулим і переорієнтацію на Європу. Інші складові цієї стратегії – це є безвіз, угода про асоціацію з Європейським Союзом, Томос про створення автокефальної незалежної української церкви, вихід з СНД, закріплення в Конституції курсу на вступ до НАТО та Євросоюзу, створення потужної, патріотичної і професійної української армії. На Харківщині 30 шкіл зачинили на карантин через ГРВІ. У 19 навчальних закладах усі учні на вимушених канікулах, і ще в 11 лише окремі класи. За інформацією Харківського обласного лабораторного центру МОЗ України, минулого тижня кількість хворих зросла на більш як 10%. Захворіло 16 600 людей, з них понад 8,5 тисяч дітей у віці до 17 років. Госпіталізовано 368 осіб, більшість з них – діти. У львівських дитсадках бракує вихователів, сотні вакансій, а от охочих виховувати малечу нема. Чому – дізнавалися наші кореспонденти. Ти будеш котиком, тепер будемо вибирати мишку. Домовилися? Марія Саноцька вихователем у місцевому дитсадку працює 14 років. За свою роботу отримує трохи більше 6 тисяч гривень. Це дуже мало. По можливості працюю більше годин, ніж на ставку, щоб вижити, можливо, в мене теж своїх двоє дітей дошкільного віку. Вихователів не вистачає, каже завідувачка цього садочка. Більше 2 років шукають педагогів. Утім, працювати за зарплату трохи більше 4 тисяч гривень охочих немає. 70% вихователів, вони працюють на 1,5 окладу. Тобто це є майже впродовж дня. Для жінки це є складно, бо всі вони є матерями, всі вони мають власних діточок. У місті наразі 250 вільних посад вихователів. Бракує також психологів, асистентів вихователів у дошкільних навчальних закладах. І це ще близько сотні вакансій. У педагога, котрий тільки-но закінчив університет, зарплата невелика – 4 169 гривень. Із них 10% – це доплата з міського бюджету. На 10% ми для всіх збільшуємо заробітну плату. Це вирішить проблему в садочках? Частково, ну, по крайньому разі, частково. Для людей це також, слухайте, зайвих 400-600 гривень – це серйозні гроші. У держбюджеті на наступний рік передбачене підвищення оплати праці освітян на 9%. Однак збільшувати зарплату вихователям повинні з місцевих бюджетів, вважають у Міністерстві освіти. Працівники сфери дошкільної освіти, їхня оплата праці йде з місцевого бюджету. І, відповідно, місцевий бюджет може заохочувати, якщо в них є криза в системі дошкільної освіти.
У міській раді іншої думки. Ми би дуже хотіли, щоб держава підвищила посадові оклади. Ви ж розумієте, що освіта – це та галузь, яка фінансується державою. Схоже, наступного року у гаманцях вихователів суттєво не побільше. У 2019-му міські посадовці піднімати зарплату педагогам не планують. Окрім премій, матеріальної допомоги освітяни отримуватимуть лише 10% доставки. Артем Антоненко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер, Львів. Українські дорожники і далі вражають своїми технологіями. Цього разу відзначилися франківські умільці. Поклали асфальт просто у сніг. Чому шляховики затіяли ремонт узимку і скільки прослужить нове покриття? З'ясовували наші кореспонденти. Дорога Івано-Франківськ 3. На дворі -3, а дорожники, не покладаючи рук у снігопад, стелять новий асфальт. Подивіться, кладе асфальт, дуже файно, на сніг. Навіть не обирають сніг, не прослушують дорогу по технології. От він. І йдемо далі. Що ти робиш? Кіно і німці. Попри негоду, робітники працювали цілий день. Відремонтували більш ніж півкілометра шляху. Та гади, ціле літо, яке було файно, а вони знайшли собі на ось. Під зиму. Що рейдер не прийшов, то не порівняв. Не дивно, гіровером проїхати, вже асфальтом не будеш їхати. Чи довго прослужить відремонтована дорога? Люди сумніваються. Я не сподівався, що будуть цього року робити дороги. Що зимою роблять дорогу, то ми фактично дорогу. Навіщо у негоду вкладали новий асфальт? З таким питанням йдемо до виконавців. Та у будівельній фірмі говорити про це відмовились. Добрий день. Ми шукаємо фірму ПБС. Можна до вас? Не можу я давати ніякий телефон. Я вам не можу допомогти, на жаль. Хтось з керівництва хотів прокоментувати ситуацію. Спробуйте офіційно звернутися з листом. За словами співробітників будівельної фірми, усе керівництво і зараз на дорозі. Займається ремонтами. Все керівництво у нас знаходиться на дорозі. Така ситуація, ви ж бачите, сніг. А ремонти десь ще проводять, ви не знаєте? Ну, звичайно, що проводять. На даний час? Так, по обласним дорогам, мости, дороги. Відмовили в зустрічі нашій знімальній групі і в службі автомобільних доріг, яка замовила ремонт. До кого? До керівника, до Буджука. Його немає. Він відряджений. Утім, прес-служба шляховиків свою роботу все ж таки прокоментувала. Інженер відділу технічного контролю саду запевнив, при укладанні асфальту будівельна фірма дотрималася усіх стандартів. Асфальтобетон застосовувався з модифікованих бітумів. На мій погляд, я бачу, тут роботи виконані нормально, якісно і без будь-яких претензій до підрядної організації. Чи можна вважати снігопад належними погодними умовами? Експерт не уточнив, але пообіцяв, уже днями візьмуть зразки постеленого асфальтобетону і проведуть лабораторне дослідження. Жанна Дучак, знову Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Синоптики повідомляють про різке погіршення погоди в Україні у найближчі дні. Потужні снігопади та заметілі очікують у північних та центральних регіонах. Там уже оголосили штормове попередження. «Укравтодор» визначив другий жовтий рівень загрози на дорогах у Київській, Чернігівській, Житомирській, Черкаській, Полтавській та Кіровоградській областях. Водіїв закликають бути особливо уважними і обережними на дорозі і без нагальної потреби не виїжджати. Сильна хуртовина в південно-східних штатах США забрала життя щонайменше 3 людей. Про це повідомляє BBC. Рясний снігопад пошкодив лінії електропередач. Без світла залишилися майже 400 тисяч будинків. Зокрема, в Північній Кароліні оголосили надзвичайний стан. У деяких районах штату цими вихідними випала річна норма снігу. На дорогах ожеледиця і замети. Людей закликають не сідати за кермо без особливої потреби. Жовті жилети не вірять обіцянкам Макрона і мають намір протестувати й далі. Про це повідомляє Франс Прес. А учорашню телевізійну промову президента мітингарі називають блефом. У ній французький очільник пообіцяв збільшити зарплати та надати пільги малозабезпеченим. За його словами, із травня 2019-го мінімальна платня зросте принаймні на 100 євро. А для пенсіонерів і тих, хто заробляє менше 2000, запровадять пільги. Крім того, понаднормові робочі години оподатковувати не будуть. За підрахунками держсекретаря Франції Олів'є Дюссо, заходи Макрона обійдуться країні у щонайменше 8 мільярдів євро.
Я теж несу за це відповідальність. Я дав вам привід вважати, що це не моя турбота і у мене інші пріоритети. Я також знаю, що образив декого своїми висловлюваннями. Хочу сказати вам сьогодні чітко. Якщо я боровся за те, щоб змінити політичну систему, звички, то це точно тому, що вірю у нашу країну і люблю її. Натомість більшість французів, вочевидь, втомилися від заворушень на вулицях країни. Про це свідчать результати опитування, проведеного одразу після телезвернення президента. У ньому взяли участь майже 1000 людей. 54% з них виступають за припинення протестів і вірять обіцянкам Еммануеля Макрона. Натомість 45% не готові складати зброю. Парламент Великої Британії проведе сьогодні екстрені дебати щодо Брекзиту через рішення Терези Мей відкласти голосування стосовно угоди про вихід країни з ЄС. Британська прем'єрка хоче ще раз переглянути питання кордону Північної Ірландії. За її словами, якби голосування відбувалося згідно з розкладом, тобто сьогодні, то угода б не отримала належної підтримки. В Осло урочисто вручили Нобелівську премію миру. У будівлі мерії нагороду отримали правозахисниця з Іраку Надя Мурад та лікар з Демократичної Республіки Конго Деніс Муквеге. Нобелівський комітет назвав переможців іще 2 місяці тому. Їх удостоїли нагороди за боротьбу із сексуальним насильством під час військових конфліктів. У той же час у Стокгольмі вручали Нобелівські премії з медицини, фізики, хімії та економіки. 9 лауреатів із США, Франції, Канади і Японії отримали золоті медалі та дипломи з рук короля Швеції Карла XVI. Фестиваль різдвяних див – у польському Любліні раптово побільшало святих Миколаїв. Чим зайняті дідусі у передсвятковий період, дізнаєтеся з сюжету. Колона байкерів у червоних костюмах з бородами і в капелюхах мчить вулицями Любліна. Цей яскравий десант везе свято маленьким пацієнтам педіатричної лікарні. Ми вже не перший рік влаштовуємо таку акцію, точно не скажу скільки. Здається, що дарунок від щирого серця, навіть якщо це якась незначна дурничка, буде втішним для дітей, особливо для хворих, які перебувають у лікарні. Фестиваль святих Миколаїв став уже традиційним для Любліна. Волонтери розважають малюків, роздають подарунки, влаштовують концертні програми, а ті охоче з ними фотографуються на згадку. Коли лежиш у лікарні, іноді стає просто сумно. Але якщо хтось до тебе прийде, наприклад, святий Миколай, це дуже приємно. Нам дають невеличкі дарунки. А ще приходили люди, одягнені в героїв зоряних воєн. І з ними можна було сфотографуватися. Це класно. Така терапія, на думку медиків, неабияк сприяє одужанню. Деякі хвороби минають без втручання лікарів, якщо у дітей хороший настрій. Традиційно під час фестивалю також відбувається хода святих Миколаїв вулицями міста. Десятки людей вбираються у святкові костюми і поважно йдуть за каретою, запряженою кіньми. Процесія завершується в центрі старого міста, де всі присутні співають хором обрядових пісень. Я дуже радий, що в нас у Любліні так багато святих Миколаїв, що так багато людей наділи митри як символ єдності та допомоги іншим людям. І які дбають про свої людські чесноти, це я вважаю найважливішим. І це те, про що Ісус запитає у нас на останньому суді. Фестиваль добра в Любліні триватиме упродовж усіх зимових свят до середини січня. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. До Дня Святого Миколая вже почали готуватися і в Миколаєві. Містяни згуртувалися, щоб власними силами привітати першокласників. Майстерня Миколая працюватиме протягом найближчого тижня. За цей час там мають зібрати 2000 подарунків. От, Весі, зараз тобі передадуть великий кусок тканини синьої і будеш вирізати ангеликів. Оце буде твій друг обмальовувати їх. Майже 80 метрів фетру, 4 тисячі гудзиків та нескінченне бажання поділитися гарним настроєм. У майстерні Святого Миколая кипить робота над виготовленням святкових подарунків. Ці діти, які зараз вирізають янголів, спочатку роблять тільце і склеюють його з крилами, які зараз робимо ми, а потім ми додаємо ніжки і потім вже цю заготовку я прикрашаю. Синьо-жовтий янгол – символ добра і свята. Усіх їх виготовляють власноруч волонтери, а потім подарують 2000 першокласників Миколаєва. У майстерні працюють і студенти, і пенсіонери, і матусі з діточками. Сашко бере участь у подібній акції вперше. Переконаний, що робить добру справу, а ще гарно проводить час. Для мене це таке рідне свято, свято Святого Миколая, якщо така тавтологія,
тому що мені подобається оцей приклад Миколая, який робив добро для всіх людей, і я хочу також наслідувати його прикладу. Майстерня працюватиме протягом найближчого тижня у вечірній час. Приєднатися до виготовлення подарунків може будь-хто. Організатори очікують, що до акції долучиться близько 400 волонтерів. Янгулят та солодощі Святий Миколай роздаватиме малечі 19 грудня. Іванна Ілліна, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал Інтер. Майже 1500 експонатів вдалося врятувати із найстарішого бразильського музею, який згорів у вересні. Працівники кажуть, не сподівалися знайти у зруйнованій будівлі стільки вцілілих артефактів. Загалом у Національному музеї в Ріо-де-Жанейро за 200 років його існування було зібрано майже 20 мільйонів предметів різних епох та країн. Зокрема, колекції мінералів, скам'янілостей, мумій та індіанського посуду. Вогонь охопив будівлю 2 вересня. Звідки він поширився, поки що невідомо. Через брак фінансування музей був занедбаним і зайнявся дуже швидко. Туристичний бум у Віфлеємі. Тисячі мандрівників з усього світу приїздять до біблійного міста, яке християни вважають місцем народження Ісуса Христа. У Міністерстві туризму цей сезон називають рекордним. Готелі майже повністю заброньовані. У сувенірних крамничках ніде пройти. До найважливішої пам'ятки – храму Різдва Христового – довжелезні черги. Туристичний сектор переживає піднесення після кількох невдалих сезонів, зіпсованих терористичною загрозою. Нарешті сьогодні здійснилася одна з моїх мрій. Понад 10 років ми молилися, щоб дістатися сюди. Ми почуваємося благословенними, бо бачимо місце, де народився Ісус. Уперше так багато туристів відвідують Палестину. Це все завдяки зусиллям держави у співпраці з приватним сектором. Космічний зонд НАСА «Вояжер-2» увійшов у міжзоряний простір. Його запустили ще 1977 року. Вдруге в історії апарат, створений людиною, перетнув край так званої геліосфери. Першим був «Вояжер-1». Він подолав цю межу 2012 року. Вчені сподіваються, що дані, які збере його наступник, допоможуть дізнатися більше про вплив Сонця так далеко від центру сонячної системи. Що цікаво, Voyager не перестає нас дивувати, тобто нам належить ще багато дізнатися. Не може такого бути, щоб другий Voyager показав нам те саме, що і перший. Ми бачимо відмінні процеси у циклічності сонячної активності. Вулицями Харкова тиждень гуляв, а точніше літав, великий рожевий пелікан. Найімовірніше, утік від господарів. Птаха бачили у різних районах і навіть підгодовували. А от упіймати не могли. Зрештою, пелікан сам здався на милість поліцейських. Подробиці далі. Відео із пеліканом, який нібито розгулює містом, у соцмережах з'явилося ще наприкінці листопада. Ось на рожевого птаха в повітрі напали ворони. Харків'яни дзвонили до біологів і радилися, чим можна підгодувати і як врятувати птаха. Люди вже дзвонять і кажуть, ми бачимо пелікана, що треба зробити, як його поймати. Я кажу, пожалуйста, підіть в магазин, купіть мойву, підходіть к нему, підбрасуйте. Люди покупали мойву, бросали, кормили його. Спеціалісти екопарку навіть кілька разів виїжджали за дзвінком, щоб спіймати пелікана. Та жодного разу так його і не застали. Птаха бачили у різних куточках міста, у районі тракторного заводу, палацу спорту, і зрештою він приземлився тут, на парковці великого супермаркету на Салтівці. Пелікан сів буквально під ноги поліцейським охорони. Раптом над головою пролетіло щось велике і приземлилося поруч. Старший групи реагування Андрій Чистюхін підійшов ближче і побачив, що літаючим об'єктом є рожевий пелікан. Правоохоронці трохи нервували, як не зашкодити чи маленькому пернатому. Вони схопили його швиденько за крило і досить сильний такий масивний дзьоб також зафіксували рукою. Птах особливого опору не чинив, він, певно, був знесилений, тому швидко піддався і з задоволенням сів до службової автівки відігріватися. До екопарку птаха відвезли харків'яни. Там пелікана оглянули і сказали, незважаючи на тижневе поневіряння, він здоровий, хіба що трохи розгублений. Він нормально себе почуває, він живий, він хороший, кушає, апетит у нього прекрасний. 2,5 кілограми він за один раз приймає пищі. Вот, любит рыбу, любит свежего карася, ему покупаем, того же бичка покупаем морского. Біологи кажуть, врятованому пелікану біля 3 років. Це вже дорослий птах. Та сам холодів не витримав би. Поки що пелікан у пташнику на карантині, а згодом відправиться у вольєр до своїх родичів. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини, телеканал Інтер, Харків.
Наразі у мене все. Більше новин у нашому вечірньому випуску о 17:40. А ми з вами побачимося завтра. Бережіть себе.